Снова здравствуйте, это Укрлайф ТВ. Мы продолжаем наши эфиры. Я хочу напомнить, что спонсор канала – торговая марка Гетмана, медицинский центр «Призма». Несмотря на бомбежки, все-таки она состоялась. Презентация книжки «Украинская мечта. 25 ступенек к общественному счастью». Або як вона в оригинале звучит, «Українська мрія. 25 ходинок до суспільного счастья». И с нами на зв'язку Олесь Доній. Я, Олесю, вітаю. Дуже рада, що ви знайшли для нас час. І відразу хочу вас поздоровити, тому що бачила багато чудових фото з презентації. Дякую за запрошення, пані Людмила. Дуже приємна увага ваша до цієї книги. Я знаю, вас людину вдумливу і та, що вміє читати. Таких людей все менше і менше, що правда зараз в Україні. Але, на щастя, презентація зібрала саме такі. Як зі сторони спікерів, так і зі сторони тих, хто аудиторії, тобто тих, хто прийшов взяти участь в спілкуванні. І якби не фашистські ці російські ракети, то очевидно, що було б ще вдвічі більше людей. І так був аншлаг, тобто і так місця не вистачило всім сісти. Але увага до української мрії і концепції щастя як основи світоглядної реформації, вона надзвичайно велика. Це приємно. Це правильно. Пане Олесю, я тоді дозволю собі задати, напевно, запитання, яке, можливо, не дуже вам сподобається, але з нього розпочнемо. Я пам'ятаю, що ми говорили про сходинки до щастя ще до початку війни. І я знаю, як багато ви для цього зробили. Я знаю, як багато людей були долучені до розробки цієї концепції. Це ж не просто книжка, це просто такі багато-багато думок про те, що таке суспільне щастя для українців. І от коли сталася війна, наскільки ця концепція і взагалі все те, про що говорилося, воно є сьогодні життєздатним. Тому що, знаєте, коли ти живеш в мирні часи, тобі здається, що в тебе є там свої 25 ходинок до щастя. Але коли починається війна, і вона йде так, як вона йде, то інколи виявляється, що тобі потрібно тільки там, я не знаю, дві сходинки до щастя, щоб вона припинилася, щоб люди перестали гинути. Да. От це таке перше враження. От як взагалі ви впоралися з цією ситуацією? Тому що, знаєте, інколи в такій ситуації, коли на тебе летять бомби, ти думаєш, про що взагалі, про які 25 сходинок до щастя взагалі? Про що взагалі вони говорять? Що таке відбувається? Ну, чому ж це питання не сподобається? Навпаки, це абсолютно справедливе, правильно поставлене питання. І воно в мене виникло так само, як у вас, виникло 24 лютого. Тому що книги, ви абсолютно праві, це спільна праця, там 34 автори, моя лише основна концепція – це матриця, це ці 25 сходинок. А я звернувся до найкрутіших українських філософів, істориків, журналістів, художників, екологів з проханням по кожній зі сходинців описати своє враження, своє ставлення і в розвиток написати статтю в її розвиток. І там іноді вийшли статті крутіше, ніж у мене, іноді з таким, яким я хотів би сперечатися. Але позитив концепції 25 сходинок суспільного щастя, що це матриця. Кожен може її розвивати, нанизувати свої додаткові ще ідеї. Я подарував матрицю. І справді, 24 лютого життя у всіх у нас радикально змінилося. І книгу, над якою я працював 2 роки, яка була наслідком багатьох конференцій, круглих столів, дискусій, була вже готова до друку, і я зупинив процес. Тому що в мене виникло так само питання до вас, а наскільки це актуально? Коли найбільше, що зараз 24-го нас турбувало, це дати відсіч російській агресії і там порятунок рідні. Наскільки вже актуально говорити про щастя? І лише за кілька місяців, коли це питання актуальності, воно було врегульовано осмислено. Що? А жодна зі сходинок не втратила актуальності. Жодна зі сходинок. Бо основа цієї матриці – це право кожної українки і кожного українця на щастя. А Росія, фашистська Росія, і хоче забрати право на існування українців, право на щастя. Тобто що захищає наших хлопців на сході, на півдні? Право українців і українок на щастя. А для того, щоб було створено територія щастя, необхідні передумови,
Власне, тому йде мова не про індивідуальну лише категорію, а й про суспільне щастя. Бо щастя – це індивідуальна категорія, а суспільство і держава може створити умови. Система охорони здоров'я, освіти і безпеки, зокрема, як зараз найбільше актуально. І, наприклад, на презентації, про яку ви згадали, було записано відеозвернення від лідера гурту Козак Систем Івана Леньо, який казав, що його зараз турбує, ну, тільки відсіч російської агресії. З одного боку, це справедливе твердження, бо це зараз найбільше те, що вийшло на перший план. А з іншого боку, це одна зі сходинок. Їй присвячена номер три сходинка «Вчись боротися за свої права і свободи». За право на існування української держави, за право бути українцем, за фізичне виживання, це вчись боротися за свої права і свободи. Є така сходинка. Але в той же час всі інші сходинки, вони теж запитані, навіть найбільш контроверсійні. Зрозуміло, що після 24 лютого, ну, деякі статті можна було б відрихтувати, зробити злішими там до ворога, обґрунтувати чому. І була така спокуса і у мене, але це означало, що тоді потрібно кожного автора просити ще відредагувати свою статтю. Я пішов іншим шляхом, тобто ми подали до друку те, що вже зібрано руками. Єдине, що я написав додаткову передмову, передмову воєнного часу. Да, де більше випукло, де більш довелося розписати, що та наші відчуття стали гострішими. Тим не менше, всі сходинки актуальні. І якщо навіть такі, як вгамуй власну агресію, для того, щоб дати відсіч російській фашистській агресії, нам потрібно створити міцне суспільство. Тому вчитися навіть в дискусіях, які є завжди, знаходити спільно. А спільна мета це зараз, ще раз кажу, з одного боку боротьба з фашистськими агресіями, а з іншого боку, це створення можливості для щастя. І на обґрунтування моєї тези, моєї ідеї, моєї концепції є ситуація з виборюванням незалежності Сполучених Штатів. От в чому відмінність української комуністичної думки і там, скажімо, американської? У нас вважалися як українська ідея, основа це є створення української держави. А американська держава вже коли творилася, а умови там були, перепрошую, ну теж не дуже сприятливі. Це теж була боротьба, війна фактично. Але вони вже в декларацію поставили собі про право на щастя. В американській декларації вже було чітко артикульовано. В нашій публіцистиці ми до цього приходимо тільки зараз. Хоча цитати можна знайти і у Сковороди про щастя, і у Вячеслава Чорновола, принаймні я знаходив про щастя. Але це ще були не концептуальні речі, а хіба що цитати. Тобто це воно було пунктирно. Тепер ми дозріли до того, щоб означити свою мету як право на щастя. Право на щастя треба захищати. От зараз українці захищаються право. Лесю, от з тих 25 сходинок до щастя, які з вашої точки зору от мають, ви вже перерахували трошечки, да? Але все ж таки хотілося повернутися до цього запитання, тому що, знаєте, можливо, це дивно говорити про щастя, але саме в такі моменти, які зараз відбуваються, людина, напевно, і відчуває щастя от дуже загострено саме зараз, від якихось дуже простих моментів. Якщо раніше ми там очікували, от ми будемо щасливі, потім, то зараз вже нема на це, нібито здається, часу, і хочеться бути щасливою от саме зараз, тепер. Це якось змінює взагалі підхід? Ти цінуєш цю можливість, там, я не знаю, бути з рідними, щось створити, багато-багато речей. От наскільки от з цих 25 сходинок якісь от такі сходинки є абсолютно важливими зараз, і ви це відчуваєте, пропускаєте через себе, ви почули це на презентації. А які ну, переносяться на після перемоги або трошечки згодом? От чи є такий розподіл? Нема розподілу. Концепція 25 сходинок суспільного щастя працює лише в системі. До речі, одна зі сходинок в чистій системності. Тобто не можна висмикувати якісь сходинки або заперечувати якісь сходинки. Це система. Бо це система настанов персональна для себе.
то я її виписую в першу чергу для себе. Решта може долучатися, якщо захоче, якщо осмислить. Це не становить для себе. Вони всі важливі. Немає таких, що ти можеш виконувати якусь, яку вважаєш неважливою. Системи так не працюють. Якщо висмикнути з будинку якісь цеглинку знизу, то може полупитися весь будинок. І тут з першої до останньої у нас йде саморозвиток особистості. Це робота над собою. Якщо ви працюєте над собою, наприклад, тільки накачуєте м'язи, не забуваєте читати книжки, то ви не від того не стаєте гармонійною особистістю. Тобто йде мова про систему. Кожен, звичайно, може розвивати в собі ту чи іншу властивість більше. Ну, тобто, розумієш, якщо є там вивчає іноземні мови, людина вже знає там 5 мов, то вона може приділяти увагу більше там інші ще якісь там складності, але це не означає, що кидати цю здатність і необхідність вчитися. Зрозуміло, що під час війни тут ви абсолютно праві, деякі коригування, наприклад, там бережи природу. Розуміємо, що зараз, коли винищується, випалюється від однієї якоїсь ракети відразу гектари лісу, то важче оберігати природу. Але це не значить, що ми повинні гірше ставитися до природи. Це не означає, що ми повинні бути як російські загарбники, російські фашисти і винищувати хоча б одне дерево. А? Тобто все рівно у нас світоглядні цінності не повинні змінюватися в залежності від війни. У нас змінюються алгоритми нашої діяльності. А світоглядні цінності, вони повинні бути найдорожчі. Для людини добро залишається добро. І якщо ми розвиваємо в собі там, розуміння толерантності, то ми на відміну від російських фашистів не відрізаємо вуха полоненого. Розумієте? Від того, що у нас, да, ми під час, ми в стані війни. І ненависть до ворога – це свята ненависть. Але при всьому тому ми все рівно живемо згідно власних спеціальних цінностей. І вони, на щастя, у нас дуже багато речах відмінні від ворога. І ця, наприклад, відмінність починається від першосходинки в честь критичного мислення. А завершуючись, наприклад, можемо згадувати відмінні це сприяй конкуренція, а не монополію. А я коли виписував цю сходинку, в першу чергу думав про економіку, яка може призводити, це, наприклад, українська проблема, монополізм в економіці приводить до олігархату. Це те, що в Сполучених Штатах зрозуміли, що в 19 столітті і почали боротися антитрестовим законодавством. Так? Нам ще доведеться проходити цей час. Але є політичний монополізм, який приводить до автократії тоталітаризму. І це якраз яскравий приклад Росії. Монополія влади призводить знову таки і в сукупності з відсутністю критичного мислення приводить до фашизації. От вам російська фашистська держава. І відповідно, якщо ми так будемо аналізувати, ми подивимося, що і та сходинка важлива, і та сходинка важлива, і та важлива чимось системності. Я відштовхнуся від вашого слова системність, і що без системи нічого не працює, якщо вийняти хоч одну стеглину з будинку, да, то це проблема. Тоді, знаєте, от направду ви сказали, що треба вгамовувати агресію, да, це одна там от з таких позицій, про які ви говорили. Але ж з іншого боку, останнім часом ми бачимо, як змінюються і наші відчуття. Наші відчуття, які плавно переходять від там одного сприйняття ситуації до, можливо, ненависті, да? Можливо, до бажання помститися. І дуже-дуже багато різних таких відчуттів, які, можливо, в сходинках щастя, ну, вони не повинні існувати. І от якщо ми їх заберемо з цих сходинок щастя, да? Бажання, повторюся, да? Помститися, ненависть до ворога і багато-багато інших речей. Багато болі. От як її, куди її розмістити в цих сходинках щастя? І ця біль, вона теж веде до абсолютно різних почуттів. От як
на тих почуттях, які зараз існують у українців. От розуміється, ну Путін як думає, що він нас залякає, ми здамося. Він навіть не розуміє, що відбувається з нацією, коли він робить те, що він робить. І от я зараз про ці почуття дуже сильні, дуже які стають сильнішими з кожним днем. От що тут робити з цими почуттями і сходинками щастя? Як їх можна, я не знаю, додати один до одного? Бо ви ж сказали, що це система. Безперечно. Вам ще раз підкреслюю. Я, наприклад, який виписував в першу чергу для себе, для мене немає там відмінності в революційний час, в воєнний час чи в мирний час до моїх світоглядних цінностей. Вони незмінні в залежності від ситуації. Вони або є, а от у вас не змінилися? Або їх немає. Безперечно. Нічого не змінилося, Олесь? Нічого. Нічого. За часи війни, за місяці нічого не змінилося. Тобто у нас змінюються моделі поведінки, а не світоглядні цінності. Розумієте, це як завжди я кажу, що на розхожу таку фразу, що влада і гроші там змінюють людей. Я кажу, влада і гроші не змінюють людей. Вони проявляють ті властивості, які вже і так сидять в людині. Відповідно, якщо людина хотіла красти, вона просто отримала більше можливості красти. І буде красти не 10 гривень, а 10 мільйонів чи 10 мільярдів. Не тому, що вона погіршилась на посаді міністра, депутата чи президента, а він ішов на посаду депутата, міністра і президента для того, щоб красти. І у нас в цій системі задіяні сотні тисяч людей, які йшли до влади протягом 30 років з метою незаконного збагачення. Саме тому є сходинка, якраз яка вчить опанує етику самообмеження. Опанує етику самообмеження. Якщо ти хочеш заробляти гроші, йди в бізнес, а у владі ти повинен нести місію для людей. І аналогічно і під час війни. Війна проявляє найкращі і найгірші риси у людей, які і так закладені. Тобто люди проявляють героїзм, які готові до цього. Вони готові до жертовності, тому що вони не змінилися після 24 лютого. А вони були виховані в такий спосіб, з такими світоглядними цінностями, що за можливості вони це проявили. Мародер не став мародером під час війни. Він вже хотів бути мародером. Він вже мародернішив раніше, з іншою можливістю. А герой, той, що захищає своїх побратимів там на полі бою, та, він вже був до цього готовий. Він був вихований в такий спосіб або родини, або самовиховання. А війна проявила ці можливості. І не даремно ж я пішов до написання цієї концепції, бо на якомусь етапі, вже кілька років тому, я усвідомив, що два найбільших штампи, які є серед українців, вони помилкові. Два найбільших штампи, чому у нас іде політичне, соціальне, економічне відставання від успішних країн Європи, а це два штампи. Або не ті депутати, не ті президенти, хоча самі українці їх обирають, або не вистачає якихось інституцій. У нас всі демократичні інституції, я на я. Тобто проблема в нас самих, і це в ідейному відставанні, як і успіхи наші теж в ідейній площині. Тобто і наші успіхи, це вміння боротися за свої права і свободи, те, що якраз не розрахував Путін. Це ще раз підкреслю, сходинка номер 3. Це наші успіхи і наші проблеми. Не вміння дуже часто працювати системно, чому сходинка вчить системності. Дуже часто через культурно, навіть конфесійну історію, це невміння мати етику самообмеження. Проблема з належним ставленням до роботи, чому є сходинка вчись нові етиці праці. Тобто у нас необхідно провести роботу над помилками, і це не залежить від війни. Війна-то завершиться, все рівно завершиться перемогу України. А якщо ми не проведемо роботу над помилками,
то ми знову будемо повертатися в ситуацію олігархата, несправедливості. А нагадаю, що українці мігрували з України, імміграція масова була не лише ж під час війни, а і до того мільйони українців виїхали через відчуття некомфортності. І нам потрібно навчитися будувати інший світ. Ще раз підкреслюю, війна не повинна заперечити необхідності і можливості покращувати себе, роботу над собою. А інакше для чого нам перемога? Тобто, якщо ми що, будемо аналогами російських фашистів, ні, повинні бути краще за них. Про це йдемо. А ця концепція для того, щоб ставати постійно не так краще, а ставати ще більш краще. Пане Олесю, от наскільки багато з тих людей, що були на презентації, а це люди активні, вони багато чого, вони думають про майбутнє України, вони пишуть, вони працюють над цим майбутнім. Наскільки от у вас склалося таке відчуття, що от прийшов час говорити про українську мрію? От саме про мрію. Можливо, навіть не просто про щастя, а про мрію. Тому що я звернула увагу, що багато представників бізнесу, багато представників громадянського суспільства почали раптом говорити про те, якою повинна бути країна після перемоги. Інколи це здається, знаєте, таким невеличким божевіллям, що ну, хочуть сказати, почекайте, давайте ми якось переможемо. Але з іншого боку, розумію, що ну, треба вже зараз щось робити. От, наскільки у вас є таке відчуття, що саме час про це говорити, як би банально зараз не звучало моє запитання, але мені цікаво, от ви робили якісь. Такий загальний такий вимір настроїв, відчуттів, очікувань. Що ви для себе винесли з цього? Перший час про це говорити, думати, мислити і втілювати був набагато ще раніше. І наша проблема, що ми до цього не доросли раніше. Чи час зараз, так? Чи буде це зараз втілюватись? Я думаю, що ми знову випереджаємо нашими думками трошечки час, і українці до цього дійдуть, звичайно. Хотіли б, щоб раніше. Війна прискорює, каталізує всі процеси. Але коли саме прийде розуміння необхідності втілення до спільного щастя, це питання нашого вибору. Ми ж не нав'язуємо свою концепцію, у нас не тоталітарне мислення. Ми її даємо на умовний ідейний ринок. Дає концепції з минулого, концепція, з якою там дискутує Міхновського. Теж концепція. Я з нею дискутую. Бо вважаю, що вона застаріла і в багатьох питаннях стала небезпечною. Але вона є, для когось вона прийнятна. І ми, тобто і мої прихильники, наші прихильники, і прихильники Міхновського, є українцями. І у нас є змагання певною мірою. Ми ж демократична нація. У нас конкуренція повинна бути і на рівні ідей. Ніхто не вправі нав'язувати. Ми не тоталітарне суспільство. Ми пропонуємо свої ідеї. А те, наскільки прогресивні ідеї впроваджуються, від цього і залежить розвиток суспільства, а відповідно і держави. І чиї ідеї, бо ідеї може бути позитивні, а може бути негативні. У Падонків теж є ідеї. У Гітлера, Сталіна і Путіна теж є ідеї. Тому що це садистські, антилюдські, антигуманні ідеї. Це ідеї з величезною. Як знищувати інших. Ми пропонуємо власний концепт, як зробити українців, українок щасливішими, що потрібно для цього. Але це не значить, що суспільство відразу готове прийняти наше. Потрібна просвітницька діяльність. І я неодноразово показував приклади. Ну, скажімо, там Закарпаття, сусідніх областей Словаччини. Коли приїжджаєш в Словаччину, там чисті озера. Приїжджаєш в Закарпаття і захаращені річки. Власне, захаращені через не президентами, не депутатами, звичайними громадянами, українцями, патріотами, яких неналежно ставлено до природи. Нам потрібно вчитися у тих, хто має. Створив кращі умови для себе, для своїх дітей, для своїх нащадків. Це успішних країн. Чи захочемо ми вчитися? Це питання до нас. Путіни, на щастя, приходящі. Тобто Путін їх не переможе.
А далі, захочемо ми творити щасливе сучасне і майбуття, чи ми будемо лише сподіватися, що якийсь президент це зробить? Це питання. А це насправді путінський шлях. Думати, що лише там президент за всіх все вирішить. У нас не повинна бути путінська держава. У нас повинна бути інша світоглядна цінність. І тому, в чому цінність концепції, що у нас може бути навіть певні дискусії і всередині нашого середовища. Я підкреслюю, що 34 автора цієї книги, у кожного є певні відмінність в поглядах. Може бути додавати до цієї концепції, це теж право кожного. Може трошки змінювати, може трошки давати додаткові інтерпретації. Але це і є розвиток. Власне, для цього і існує цей інтелектуальний бульйон, інтелектуальне середовище, щоб продукувати ідеї. Моє завдання було створити матрицю, а вона може нанизуватися, на неї може нанизуватися додаткове м'ясо, але м'ясо в позитивному просто, в пошуках у цих передумов для щастя. Це є мрія, це є принцип. Ну, Олесю, наскільки ця мрія або шлях до цієї мрії залежить від держави? Ми постійно, і ви неодноразово говорили про те, що це ви для себе писали, що це різні люди приймали участь у написанні цієї концепції, різне бачення. Але щоб реалізувати, щось залежить від людини, щось від суспільства, щось там від громадянського суспільства, щось від держави. Наскільки багато залежить від держави? Ну, перше, держава – це апарат, який створений завдяки суспільному концепції. Тобто ми передаємо державі певний набір функцій і обмежень для себе, зокрема, серед цих функцій, але за власною згодою. Це принаймні нинішні демократичні держави, якщо не порівняно з середньовіччям чи з давнім часом. Це йдемо про демократичні держави. Відповідно, це наш добровільний вибір, які саме функції ми передаємо. І в якому насильстві, ну, скажімо, в м'якіше обмеженнях ми зацікавлені. А в які до нас зацікавлені? Тому я підкреслюю, держава значною мірою є взірцем українського суспільства. І якщо в державу 30 років правили крадії, то це тому, що була значною мірою крадійська свідомість не у кількох тисяч чиновників, а у більшості українського суспільства. І щоб змінити цю ситуацію, бо від держави багато що залежить, потрібно в першу чергу поміняти власну свідомість. Якщо ми це не усвідомлюємо, то як би ми не тусували депутатів і президентів, вони будуть приходити, ще раз кажу, з метою незаконного збагачення. Бо якщо це нормою є для суспільства, для більшості суспільства, незаконне використовування державної посади з метою незаконного збагачення. Тому я неодноразово і проводив паралелі з реформацією Лютера 1517 роком, коли були основні тези, зокрема, нова етика праці і етика самообмеження, окреслені, але підкреслював, що впроваджені вони були завдяки тому, що ідеї Лютера стали вигідними частини європейських, в даному випадку північноєвропейських еліт. І без елітного консенсусу ідеї Лютера могли б вмерти, як попередніх протестантів. Бо він був далеко не першим протестантом, не першою людиною, яка боролася за очищення, моральне очищення християнства, моральне очищення церкви, моральне очищення суспільства. Він був далеко не першим. Він би теж міг би програти і не створив би сильної групи послідовників, якби не була ситуація, коли вони стали запитані не лише знизу ці ідеї, тобто моральне очищення, чим там займаємось ми безпосередньо. Так? Тобто я вибудував концепцію і сам по ній жив. Це очищення знизу, і я можу таким прикладом можна йти там кількасот років чи кілька тисяч років. Ідеї Лютера стали популярними, вірніше, не популярними, а вигідними ще й згори. І оце вже функція держави, безперечно. Тобто, коли державні чиновники показують приклад слідування цим ідеям наслідування, і в свою чергу стають певним прожектором
для вже більшості суспільства, бо у держави, безперечно, набагато більше можливостей, аніж у кількох ідеологів, навіть якщо їх 34 чи 134, які показують прикладом життя згідно нових світоглядних цінностей. Да, нам мало, щоб нас було 34. Нам хочеться, щоб нас було набагато більше. І в цьому плані вплив держави, він, безперечно, надзвичайно вагомий, колосальний. І ми зацікавлені, щоб держава брала на озброєння, на осмислення і на втілення цю концепцію 25-го на час. Пане Олесю, от ви сказали, що вам мало, щоб у вас було тільки 34, і ви сказали, що треба змінити свідомість. От якщо подивитися на все українське суспільство, і щоб воно рухалося далі, да, зробити якусь, от, згідно вашої концепції, ну, може, не повністю, але частково, як ви вважаєте, яка частина суспільства повинна змінити свою свідомість? От, чи є якесь таке усвідомлення? Ну, тому що, якщо у вас 34, ну, може там бути 90 людей, може бути, я не знаю, може 1000, але ж наскільки це може переходити в якусь якість, якщо хочете, суспільства? Чи ви на це не претендуєте? Всі і ніхто. Всі і ніхто – це гарна відповідь. По-перше, чому ніхто? Тому що ніхто не повинен. Ви запитали, хто повинен? Так, я погоджуюсь. Тому ніхто, бо лише хто захоче. Зауваження прийнято. А чому всі? Тому що хочеться, щоб працювали над собою всі. Я, наприклад, один з них, хто працює над собою щоденно, і якщо я виписав ці 25 фонів, то я їм слідую. Я не лише запропонував їх інше, а я працюю над собою. Якщо там написано «Веди здоровий спосіб життя», а це дуже умовна категорія, то я намагаюся кожен день робити зарядку, це робота над собою. Ніхто мене не примушує. Якщо там написано «Бережи природу», то я намагаюся не кидати сміття. Тобто це робота над собою. А це проходить через переосмислення, безперечно, значною мірою вплив середовища. І я вдячний, зокрема, вчителям, там, до речі, є присвято трьом людям, яким я страшенно вдячний, які певною мірою повпливали на мене як вчитель, як добрий вчитель. Нам необхідно, щоб хтось показував приклад. І в даному випадку, чим важлива концепція 25 секунд зустрічі, що є ті, хто вже її втілюють. Вони показують приклад. Це не абстракція політична. Що таке політична абстракція? Є дуже багато політиків, які навчились говорити краще за нас. Краще за нас. І були такі, ще з комсомольських часів, були люди, які говорили краще, але вони не вірили в те, що вони говорять. І вони не слідували настановам, які вони давали для інших. Можна скільки завгодно говорити красиві речі, якщо ти не віриш і не робиш так. Тобто, грубо кажучи, можна говорити проти корупції, а самому красти. І дуже багато політиків так було. Тут же йде мова про світоглядну роботу над собою в першу чергу. І на життя згідно цих світоглядних цінностей. А тут скільки людей готові це робити? Хотілося б, щоб це коло збільшилося, зрештою дійшло до 100%. Реальність ми розуміємо, що може бути інша і буде інша. Але це як знак безкінечності в математиці. Його ніколи не можна досягти, але до нього можна прямувати. Ну, можливо, я б на цьому закінчила інтерв'ю. Дуже гарне закінчення таке для інтерв'ю, але я зроблю його, ну, просто більш, може, звичайним це закінчене інтерв'ю, але все одно хочеться почути від вас, як ви однією би фразою, а може одним реченням визначили українську мрію, де вона, що з нею, як вона виглядає. Дуже важливо, тому що, знаєте, ну, як українці завжди до всього ставляться критично, і постійно, там, ну, почалося від того, які ви маєте право говорити про те, що ви творите українську ідею, вся українська ідея була створена для вас, там Бандера і Міхновський, то це. Кажу, а я українець, я вільна людина. Відповідно, я маю право. Я маю право. Маю право творити, як вільна людина. Це було перше. Друге, почали бути закиди. А чи можна там додати ще 26? Кажу, ви собі можете додавати. У мене є чітка концепція, 25. Третє почали, а давайте скоротимо. Занадто багато читати, 25 до 10, до 5. Для цих людей є насправді три варіанти. Вірніше, концепція одна, але є дуже скорочений варіант, це просто 25 тез. Є розгорнута ця стаття,
моя десь сторінок на 40, є книга, де вже 3-4 автори, є візуальні продукти, де у нас є спеціальні ролики, де кожен висловлюється, вони всі готові читати. Буде ще серія книжок і відеопродуктів. Тобто це системна діяльність, оптимізація цієї концепції. І є люди, які питають, як ви, а чи можна до одного речення звести? Я кажу, можна, безперечно, концепція можна. І в цьому плані з 25 схованок до такого речення можна до останньої схованки. Будь щасливим. Бо це є основа цієї всієї концепції. Все решта – це створення цих передумов для щастя. Просто до мене українські публіцисти вважали, що українською ідеєю повинна бути наша боротьба за державу. Ну, перша стаття Дикового, ОУН, борися за українську державу або загинь боротьби за неї. А я пишу, що держава – це не мета, бо держава може бути комуністичною, фашистською, монархічною, республіканською, демократичною, нацистською, якою завгодно. Держава – це засіб. А метою української ідеї повинно бути щастя для кожного українця, для кожної країни. Так ще в українській політичній діяльності ніхто не ставив українською ідеєю. Бо це ноу-хау. Право на щастя. Решта, ну, у нас у всіх може бути абсолютно індивідуальне відчуття щастя, це право кожного, і бачення цього щастя. Але головне мета. І неодноразово, чому я вже підкреслив, що до цього вже в 18 столітті доросли творці декларації про незалежність Сполучених Штатів. Вони це вже тоді усвідомили. Зрештою, нам вже час усвідомити, що право на щастя – це і є мета українця. Створення умови для щастя – це і є мета для кожного українця, для кожного українки. І зрештою, саме відчуття щастя – це є, повинно бути не лише метою, а і реальністю для кожного українця і для кожного українки. Будь щасливим. Навіть під час війни. Завжди. Анатоль Франкл, один з найвідоміших психоаналітиків, психотерапевтів з Віденської школи, там є кілька шкіл, власне, психоаналітики. Він через те, що він був єврейського походження, він потрапив в концтабір. Він вижив, один з небагатьох, хто вижив, і він описав потім в книжках свої відчуття, свій досвід. І він написав, що коли я читав цю книгу, то що відчуття щастя є навіть в концтаборі. Навіть в концтаборі ти можеш отримати відчуття щастя. Чому, власне, я пішов, і концепція називається «Суспільне щастя». Тому що, да, індивідуальне щастя ти можеш навіть від юшки отримати, яка трошки жирніша, ніж у сусіда. Але йде мова про суспільне щастя, про передумови, які ми всі готові створити, і держава один для одного. А в даному випадку нам, наприклад, як передумову для суспільного щастя потрібна перемога, безперечно, зараз на фашистським агресором. Щастя у нас може бути від того, що хтось там, ви поцілуєте там хлопця, я там дівчину, да, тобто хтось дитинку народить і винесе з пологового будинку. Це і під час війни може. Але умови суспільні у нас зараз вкрадені. У нас вкрадені, тому що життя може бути перерване будь-якою російською ракетою. І безперечність, і суспільні умови повинні бути іншими. Безперечно для цього сходинка номер 3 вчись відстоювати свої права і свободу. Зараз найважливіша технологія – це відбити агресію ворога і розбити цього ворога. Це, безперечно, одна з необхідних складових передумов для суспільного щастя. Щастя складається дуже багатьох чинників. І все рівно будь щасливим і під час війни, і після війни, і незалежно від війни. Будьмо щасливі. Пане Олесю, дуже дякую, що ви знайшли для нас час. Ми надзвичайно раді вас були бачити і вітаємо вас з виходом вашої книги. Дякую. Дякую. Будьмо щасливі. Будемо щасливі. Олесь Данії був з нами на зв'язку, за що ми щиро вдячні, звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь з нами. Це був Укрлайв ТВ.